Гречку сіємо, французів лаємо, продаємо, або ж кукальте програємо. Людей, не негрів, а таких, таких хрещених, на простих. Це поема «Кавказ» у виконанні Назара Бігняка. Хлопець переконує, що любить творчість Шевченка. І знає більше, аніж пропонує шкільна програма. Зі сцени читав поему Шевченка «Кавказ». Вона якби пророкує Шевченко, він як писав, то він був пророком. Він писав те, що було тоді, але воно відбувається зараз. У нього практично всі такі вірші, через це мені вони подобаються. Конкурсанти Хмельницького фесту запевняють, що кожен знайшов у творчості Кобзаря те, що йому найбільш імпонує. Бо лише так можна повністю розкритися на великій сцені. Я обрала вірш «Русалка». Тому що він мені дуже сильно подобається, він глибокий, і я можу всю себе розкрити, коли його читаю. Тараса Григоровича Шевченка я ще читаю «Утоплену» на панщині. Мені також дуже сильно подобається те, що він, як він описує, його поезія. Вважаю, що твори Шевченка досить актуальні, адже в Україні на наш час відбувається антитерористична операція, і саме твори Шевченка пробуджують активну громадянську позицію в кожному українцеві. Діти виступали у молодшій і старшій категоріях. Фестиваль зібрав більше 200 учасників зі всіх міст і районів Хмельниччини. Сьогодні неодноразово говорилося про те, що твори Тараса Григоровича Шевченка є, так би мовити, пророчими творами. І діти з великим задоволенням приїжджають на цей конкурс. Я думаю, що це надзвичайно допомагає в роботі педагогам і ще більше допомагає у становленні самих вихованців. Голова журі Павло Хорошенюк каже, що оцінювали учасників не лише за акторську майстерність. Передусім для нас важливо те, що вибрали діти, які вони вибрали твори, чим вони переймаються у творчості Шевченка. Переможці змагань візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі «Дивосвіт Мельпомени» у Києві. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.